Триває 35-та доба захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу окупанти втратили близько 100 чоловік особового складу: вісім танків, 13 бойових броньованих машин, дві артилерійські системи, чотири літаки та ще стільки ж гелікоптерів. 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 6 одиниць автомобільної техніки. Бойові втрати російської окупаційної армії з початку повномасштабного вторгнення в Україну становлять приблизно 17 тисяч 300 осіб особового складу, 1723 бойових броньованих машини, 303 артилерійські системи, 96 реактивних систем залпового вогню, 54 засоби протиповітряної оборони, 131 літак, 131 гелікоптер, 81 безпілотник оперативно-тактичного Рівня 1184 одиниць автомобільної техніки та 21 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Слава Україні!